Добрий вечір, в ефірі BBC News Україна. Я Марія Коренюк, і сьогодні у програмі. Одне свято, дві дати. Ви почуєте, чи перенесе Православна Церква України Різдво на 25 грудня. Угруповання «Ісламська держава» відроджується. Ви дізнаєтеся про загрози повернення ІДЕ. І побачите, як у Британії створюють різдвяні прикраси. Православна церква України поки що не планує переносити дату святкування Різдва. Про це заявив представник ПЦУ Євстратій Зоря. За його словами, поспішна календарна реформа внесе сум'яття в українське православ'я та посприяє тому, що мільйони вірян залишатимуться у московському патріархаті. А ось що з цього приводу сказав предстоятель ПЦУ. Послухайте. Це залежить загалом від нашого українського суспільства. Коли наше українське суспільство буде готове до перенесення, то церква приєднається до цього. Потрібно багато працювати для того, щоб українське суспільство було одностайним у цьому питанні, щоб це питання не розділяло, а навпаки об'єднувало нашу українську націю. Тим часом, згідно з новим дослідженням групи «Рейтинг», за святкування Різдва 25 грудня виступають лише 25% українців, а понад 60% – проти. То що планують у ПЦУ та які ще проблеми можуть бути зі зміною календаря, пояснить наш кореспондент у Києві Віталій Червоненко. Можна з певністю казати, що керівництво ПЦУ проти зміни календаря в найближчі десятиліття так точно. Але є певні єпископи, є священники, особливо із Західної України, де, як показали сьогоднішні опитування, зміну календаря сприймають найкраще, вони намагаються зробити паралельне святкування і 25 грудня, і 7 січня. Це і священники в Рівненській області, і цілий єпископ, митрополит Михаїл у Луцьку, який вже заявив BBC, що буде проводити святкову службу 25 грудня і 7 січня, тобто такі паралельні речі. Але насправді це, так би мовити, самодіяльність митрополита Михаїла. Ми знаємо його давні напружені стосунки з Епіфанієм. А от вчора ввечері єпископ Євстратій Зоря, він чітко сказав, що навіть розмови про паралельні якісь святкування, вони будуть шкодити Православній Церкві України. Тому очікувати, що відбудеться якийсь перехід найближчим часом, не доводиться. Так само і Греко-католицька Церква України, вона теоретично допускала, але тільки разом з усіма православними братами. Так само і УПЦ Московського патріархату зараз немає жодних ознак, щоб вони були за перехід. А жодна з цих церков сама не наважиться перейти, тому що в конкурентній боротьбі може втратити вірян. Є ще дуже багато проблем. Люди мало усвідомлюють, але якщо змінювати календар і Різдво, то доведеться змінювати, наприклад, день святкування Покрови. Це буде не 14 жовтня. Так само це буде Водохреща, це буде не 19 січня, а 6 січня. До речі, коли Епіфанія отримав Томос, це було 6 січня, то в Константинополі святкували якраз Водохреща, а в Україні це сталося набагато пізніше. Хоча проблема календарів, вона ж нікуди не зникне, адже всі розуміють, що в 2100 році старий юліанський календар призведе до того, що Різдво, за нинішньою традицією, доведеться святкувати вже 8 січня. І тому очевидно, що цю проблему будуть вирішувати, але запас часу до 2100 року ще є. А тепер до інших тем. В Іраку з'явилися ознаки того, що угруповання «Ісламська держава» реорганізується. Про це BBC повідомили представники курдської та західної розвідки. За їхньою інформацією, кількість нападів у регіоні збільшується, а методи ісламістів стають усе більш витонченими. У північному Іраку побувала Орла Герін. З вершини пагорба в північному Іраку видно територію, відвойовану угруповання «Ісламська держава». Ключову роль у цій перемозі зіграли курдські загони Пешмерга. Їхні представники стверджують, що бойовики ІДЕ повертаються.
Вони зміцнили позиції в пустельній місцевості, яку оскаржують курдські іракські військові сили. Ось ця земля перед нами. Ви хочете сказати, що її контролює де? Так, особливо в дельті межиріччя Великого Заба і річки Тигр. У них там постійна база. Вас це непокоїть? Звичайно, їхні сили є реальною загрозою. Ми стежимо за ними і бачимо їхнє пересування. Вони активні і стають сильнішими з кожним днем. За годину їзди від Хавіджа останній оплот іде в Іраку. Іракська влада встановила тут прапор, але бойовики полюють на місцевих чиновників. Таких, як батько цієї родини. Мухтар був сільським старійшиною, стежив за пересуваннями іде та інформував поліцію. Його молодший син весь час запитує, коли тато повернеться додому. Мати вбита горем. У жовтні застрелили її сина Захарія та Салеха. Клянуся, нічого не можу з собою вдіяти. Ти – моє життя, моя душа, каже ум Захарія. Вона розповідає, що він був годувальником сім'ї, їхнім провідником і пастухом. Жах і паніку ісламська держава сіє по ночах. На цьому пропагандистському відео Мухтара ведуть на смерть. За останній час лише у місті Хавіджа бойовики вбили 9 осіб. Повсюди напруженість. Ми змушені подорожувати з військовою охороною. За день до нашого візиту бойовики іде пошкодили електропостачання. Іракські сили безпеки борються з невидимим ворогом. Контролювати цю територію іде більше не здатна, але досі може завдавати окремі удари і смертоносні атаки. І сіє страх серед місцевого населення. Багато людей тут деморалізовані і бояться говорити. Тут можна пересуватися лише вдень, але не вночі. Загін бійців у Хавіджа у стані бойової готовності. Кілька днів тому бойовики напали на їхній пропускний пункт. Хусейн Хамада врятувався, але на його очах загинули двоє його товаришів. Це дуже важко. Досі не можу спати. Ходжу до психолога. Вони були мені як брати. Ми їли, пили і спали разом. Коли впав їхній халіфат, бойовики ісламської держави відступили в гірські печери і тунелі. Але в Іраку пам'ятають, як з цих підземних осередків розплодився терор. Сьогодні його нові паростки – реальна загроза як для регіону, так і для Заходу. Далі коротко інші новини. Від початку 2019 року через бої на Донбасі загинули щонайменше 18 цивільних по обидва боки фронту. Понад 120 людей були поранені. Про це повідомили в ОБСЄ. Загалом за рік організація зафіксувала майже 300 тисяч порушень режиму припинення вогню. Прем'єр Австралії пообіцяв надати добровольцям, які борються з масштабними пожежами, місячну оплачувану відпустку. У штаті Новий Південний Уельс вогонь спалив понад 3 мільйони гектарів та знищив майже 1000 будинків. Загинули 8 людей, у тому числі 2 пожежники-добровольці. Принца Філіпа, чоловіка британської королеви, виписали з лікарні у Лондоні. Він зможе зустріти Різдво у колі родини. Герцог Единбурзький, якому 98 років, був на обстеженні у зв'язку з проблемами здоров'я. З лікарні принц Філіп вирушив до резиденції у Сендрінгемі. Там, зазвичай, на Різдво збирається уся королівська родина. А далі продовжуємо серію наших матеріалів про різдвяні традиції у Британії. Сьогодні познайомимо із англійським майстром, який створює дизайн традиційних ялинкових прикрас. От видувають їх вже у Польщі. Уже готові іграшки бачила Анастасія Грібанова.
Британці так шанують традиції, що навіть різдвяні іграшки тут дуже британські. Дизайнер з Лондона Майкл Петерсон майже 20 років створює скляні різдвяні прикраси. Я був у багатьох країнах, але ніде так не святкують Різдво. У Британії це найбільше і найважливіше свято року. Це дуже давня традиція. Для митця кожна іграшка у колекції – це ще й особиста історія. Коли мені було 5 років, мій дід водив мене на Трафальгарську площу у центрі Лондона. Ми годували голубів, а повз проїжджали червоні двоповерхові автобуси. Я дивився на них і думав: «Вау!» Я відтворив ці символи Лондона, бо це все те, що я любив, коли був малим, і те, що я пам'ятаю. Виготовлення різдвяних прикрас – родинний бізнес Майкла. Від задуму до втілення колекції минає приблизно півроку. Усі прикраси майстер розробляє сам, а потім на невеличкому заводі у Польщі їх видувають зі скла та розмальовують вручну. Кожну кілька годин. Тут і монарші символи, і видатні історичні постаті. Наприклад, це колекція до 200-го ювілею королеви Вікторії. Тут у нас в'язанка Омели. Вікторія була одружена із принцем Альбертом, який її привіз новорічну ялинку та Омелу до Британії із Німеччини. А королева поширила цю традицію по всій країні. Отак у нас з'явилася традиція цілуватися під Омелею. Тут є й улюблений пес королеви – спаніель на ім'я Деш. А це щоденник, який Вікторія вела щодня протягом багатьох років. Серед робіт дизайнера і нагадування про важкі для Британії історичні часи. Цей крихітний літачок – це Spitfire. Гордість британських ВПС під час Другої світової війни. Його сконструювали, щоб відзначити 75-ту річницю висадки союзників в Нормандії. Отак можна не просто прикрасити ялинку, а ще й трошки вивчити британську історію. Але головна тема – все ж Різдво та усе, що з ним пов'язане. Традиційне британське Різдво неможливо уявити без десертів. Тож я створив колекцію, де представлені і солодкий пиріг із начинкою, різдвяний пудинг, різдвяний торт і хлопавка. Для мене це головні традиційні складові британського Різдва. Різдво швидко минає, але для дизайнера підготовка до нього ніколи не закінчується. Адже це свято, яке завжди із тобою. Анастасія Грібанова, BBC News Україна, Лондон. На завершення погляньте на цю різдвяну листівку від членів британської королівської родини. На передньому плані чорно-білої світлини син Меган Маркл та принца Гаррі Арчі. Йому вже 7 місяців. На листівці напис «З Різдвом і Новим роком від нашої родини ваші». Привітання розіслали електронною поштою друзям та колегам подружжя, а члени королівської родини отримали друковані копії. І це все, про що встигаємо розказати вам сьогодні. І більше історії, як завжди, на сайті bbc.ua та на наших сторінках у соцмережах. А всі випуски програми є на нашому каналі у Ютубі. Наступного разу побачимося з вами вже у четвер на Громадському. Дякую, що дивилися, і гарних свят!